Так, хочу. Іде на і. Тільки один взяв. Нам часто тільки один. Ні, два фломастери. Просто один листок. На одному малюю один, на другому другий. Жовтою цілинкою зверху закріпляєте. Хлопці, ви вже навчились керувати чи ні? Ще ні. Я вже так. Але ви листок кріпите під жовту балочку. Дайте, будь ласка, дві жовті. Що тут? Нема різниці, якого кольору. Боже, Дві жовтих. Так, Господи. що таке? О, цікаво. Добавте, що якийсь темний фломастер дуже піде гарно в концерт. Ви ще міняєте фломастери, просто цей понесли сюди, взяли інший. Можна так. Міняєте, знімаєте, закриваєте. Можна і так. Просто ці резинки, що є, вони вже допомагають тримати, дуже непогано. Як малювати? Як його поставити? Так? Бачите, значить ви не навчилися. Він все хоче. Я не навчився.